Відтепер запропонувати читачеві найкращі книги вітчизняних видавців зможе українська книгарня, яку урочисто відкрили у приміщенні обласної просвіти. Прикарпатці та гості краю матимуть змогу придбати видання на різноманітну тематику. Асортимент, кажуть у книгарні, буде постійно оновлюватись. А тому поринути у цікавий і повчальний світ української книги зможе кожен, хто завітає до обласної просвіти. Мета наша головна – зробити доступнішою українську книжку. Щоб вона була по ціні прийнятна для наших людей і по змісту. Тільки книжка, справедлива українська книжка, християнська книжка може дати читачеві правду. І може бути той інтелектуалом тільки, хто багато читає. Отже, шановні українці, читайте, навчайтеся і борімося, щоб нам краще було в нашому житті і в Україні.